Водіям з 1 жовтня обов'язково рухатись у світлу пору доби з ближнім світлом. Ця норма правил дорожнього руху введена в дію ще у 2013 році. З 1 жовтня по 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами має бути увімкнено денні ходові вогні або відповідно ближнє світло фар. Що таке механічний транспорт? Це будь-який транспортний засіб, який проводиться в рух за допомогою двигуна поширюється на автомобілі, тролейбуси, трактори, самохідні машини, а також інший транспортний засіб, потужність двигуна понад 3 кВт. Патрульні перші кілька днів будуть нагадувати водіям в усній формі про необхідність увімкнення фар, а потім почнуть притягати до відповідальності. Зараз трошки різниця ближнє світло фар і денні ходові вогні. Денні ходові вогні – це такі вогні, які завдяки яким можна помітити іншим учасникам дорожнього руху автомобіль. Тобто вони прирівнюються за цією нормою до ближнього світла фар. Норма передбачає обов'язкове використання денних ходових вогнів або ближнього світла фар поза населеними пунктами незалежно від пори доби. Тобто, звичайно, обов'язково у темну пору доби, але вранці, в день, по обіді також. За невиконання цієї норми передбачений штраф згідно з частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення – це 510 гривень. Варто додати, щодо відповідальності є кілька правових нюансів. Є питання по скасуванню про те, що статті 125 КУАП, воно у формі адмінстягнення поперед. Тобто, у нас постанова про відповідну притягнення до попередження за таку річ, як невимкнене було світло фар або денні ходові вогні. Протокол в даному випадку не складається, виноситься відповідно постанова про притягнення особи, як сказав, може бути варіант 122, це штраф 510, або відповідно попереджене 125. Сплатити штраф треба вчасно, у 15-денний термін, або ж протягом 10 днів оскаржити, подавши позов про скасування відповідної постанови, каже Василь Попович. Суд може і не скасувати рішення, тоді доведеться платити у 10-денний термін половину суми штрафу, інакше цифра до сплати буде подвійна.